Розмовляють двоє кумів. Куми, вчора до нас в хату заліз злодій. Та ти що, взяв щось? Та де там, лежить у лікарні, жінка думала, що це я так пізно. Один кум запитує в іншого. Куме, а чому в тебе голова перев'язана? Та комар вкусив. Та комарі не боляче кусаються. Та то моя дружина вирішила його лопатою вбити. Два алканавти ховають свого товариша-собутильника. Дивись, Микола, а небіжчик то непогано так собі виглядає. Зрозуміло чому. Вже як п'ятий день поспіль ні грама у рот. Чоловік каже до жінки. Галю, а де горілка, яку я вчора купив? В графіні. У нас нема графіна. Графіна нема, а графиня є. Дружина з чоловіком після 15 років спільного життя прийшли до психотерапевта. Дружина про проблеми в сім'ї каже, не зупиняється. Лікар встав, підійшов до жінки, міцно притиснув і закрив її рот глибоким поцілунком. Потім звертається до чоловіка. Ось що їй треба. Хоча б 3 рази на тиждень. Чоловік задумався і відповідає. У понеділок та середу я її можу привозити, а що п'ятниці у мене рибалка.